Modulate. Let's play. Hello, my dear students. Hello, my dear graders. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Smart Junior 1 клас, модуль 8. Сьогодні ми з вами працюємо з уроком Let's Play. Пограємо так на сторінці 108 та уроком 8 Project, проєктна робота на сторінці 109. З відповідними уроками з вами попрацюємо і у нашому робочому зошиті на сторінці 82 та сторінці 83. Task 1, вправа перша, на сторінці 108. Look and listen, подивись та послухай, then play, а потім зіграй. Окей, давайте з вами прослухаємо. 1. Look and listen, then play. His shirt is blue. It's number 6. So, her shirt is blue. Її сорочка синього кольору. It's number, і це такий-то номер, так? Тобто малюнок під номером таким. Для цього, для такої гри, звичайно, яку варто проводити у класі, ну або якщо онлайн, так, то з зображенням відповідних номерів необхідно. Зображення дітей, так, у які одягнені у різний одяг. Окей. Тобто треба описувати. Her shirt is blue. Її сорочка синього кольору. Тому це дівчинка під номером таким-то. Her book is red. It's number 1. Her book is red. It's number 1. Це номер 1. Отже, дівчинка з книгою червоною – це дівчинка з зображенням під номером 1. So, let's play. Чудова гра. Ну, давайте з вами трошечки пограємо. Наприклад. І так, ну тут у нас не shorts, у нас тут буде t-shirt. Так, не сорочка, а буде футболка. В основному, так? So, her t-shirt is purple. Her t-shirt is purple. What number is it? Який це номер? Her t-shirt is purple. It's number 3, yes? Її футболка бузкового кольору. Okay, so his t-shirt is blue. His t-shirt is blue. Okay, number 4. Його футболка синього кольору. Тепер увага. His trousers are black. His trousers... Що таке trousers? Брюки, штани, так? His trousers are black. Number 2. Його штани чорного кольору. Her shorts... Її шорти, так? Her shorts are green. Her shorts are green. Її шорти зеленого кольору. Number 1. Таким чином можна пограти в гру на здогадування. І повторити слова his. Це речі належать йому, хлопчику, так? Her речі належать їй, дівчинці. Переходимо до уроку Project, тепер сторінка 109. Ну, перше завдання, звичайно, під наглядом вчителя або дорослих, батьків, необхідно зробити плакат про власну спальну кімнату. Повністю усі steps треба намалювати, показати, де знаходяться ваші речі, а потім показати та розказати. Ну, наприклад, this is my bedroom, це моя кімната, це моя спальня, і розповісти, що де знаходиться, використовуючи наші слова-помічники in, в, on, на, та або on, на, або under, під. Ну, наприклад, this is my bedroom, the computer is on the table, комп'ютер на столі. Далі, my shoes are under the table, мої черевики під столом. My shirt is in the wardrobe. Моя сорочка у гардеробі, у шафі. Отже, користуючись нашими знаннями, які ми отримували на попередніх уроках, повторимо ще раз. The computer is on the table. The shoes, або my shoes, можна сказати, мої черевики, якщо це моя кімната, так? Are under the table. My shirt, або the shirt просто, is in the wardrobe. Сорочка висить у шафі.
Окей, намагайся малювати більше, якомога більше речей, нехай будуть черевики і під шафою, і м'ячик на шафі, щоб було більше деталей, більше опису, де знаходяться речі. Щоб можна було ще і ще раз повторювати «in» – «в» щось знаходиться всередині, так? «On» – «на» поверхні чогось, ну і «under» – «під» чимось. Ну, а тепер переходимо до нашого робочого зошиту. Працюємо у ньому на сторінках 82-й урок Let's Play і сторінка 83-я урок Project. І так, там, де у нас Let's Play урок, необхідно виконати домашнє завдання з аудіювання. Listen and number – прослухай та пронумеруй. Ну що ж, слухаймо разом. One. His shirt is red. His shoes are black. Two. Her shoes are yellow. Her book is yellow too. Three. Her shoes are red. Four. His shirt is blue. His shoes are blue. Можна ще раз описати цих людей, дивіться. Отже, ми почали з першого, так? Ми пам'ятаємо, що його річ буде his, а її річ буде her, так? І так, his shirt is red. Його сорочка червоного кольору. His shoes are black. His shoes are black. Його черевики чорного кольору. Her shoes are yellow. Її черевики жовтого кольору. Her book is yellow too. Її книга також жовтого кольору. Знову її, так, речі. Her, дівчинки речі. Her shoes are red. Номер три. Ну, можна ще розповісти про її сукню, так? So, her dress is yellow. And the last one. So, his shirt is blue. Його сорочка синього кольору. His shoes are blue too. І черевики у нього також синього кольору. Слово «також» ось так пишеться його зображення. Наприклад, якщо речі однакового кольору, я починаю говорити з чого. His shirt is blue. Його сорочка синього кольору. Його черевики сині також, так? His shoes are blue too. To додаю в кінці речення. Окей. Переходимо тепер до домашнього завдання з Project, сторінка 83. Look and match – поглянь і поєднай. Тут написано знову ж таки переклад «послухай», але тут слухати, здається, нічого вже не треба. Так, then trace, color and say. Потім проведи, розмалюй та скажи. So, the computer is on the table. Комп'ютер на столі, так? The computer is on the table. Далі. The cat. Where's the cat? А ось cat. The cat is on the wardrobe. Wardrobe. Шафа, так? Платяна шафа. The cat is on the wardrobe. Кіт на шафі. Shoes. The shoes are under the bed. Черевики під ліжком. The shoes is under the bed. Where's the dog? Де у нас песик? The dog is in the wardrobe. Песик у шафі. Where's the shirt? Де у нас сорочка? The shirt is in the wardrobe. Сорочка у нас в шафі. Where's the ball? А де у нас м'ячик? Where's the ball? So, the ball is... А ось він. Under the table. Under the table. М'ячик під столом. The ball is under the table. Не нехтуйте, будь ласка, виконанням усних завдань. Це дуже важливо, особливо в першому класі, у початковій школі, в принципі. Окей, опишіть ще раз. Кожен пальчиком проведіть цей предмет і розкажіть, де що знаходиться. Не забувайте, що ми починаємо говорити артикль «the», потім ми називаємо предмет «the computer». Комп'ютер, якщо в однині, так, ми вживаємо, ми говоримо is. The computer is on the table.
Назва столу, наприклад, також буде з артиклем зайти – on the table. The cat is on the wardrobe. The shoes – там, де shoes, то це вже are, тому що shoes – черевики, їх пара, тому вони умножені в житті. The shoes are under the bed. The dog is in the wardrobe. So, the shirt is in the wardrobe too, можна додати. І песик у шафі, і сорочка у шафі також. The ball is under the table. Okay, well done. Не забувайте, будь ласка, обвести ці предмети і розфарбувати їх. So, that's all for today. На цьому це все. See you guys next time. Наступний урок буде цікавим, тому що на нас чекає story time. Час історії. Я знаю, як ви любите такі історії слухати, читати та робити з ними додаткові вправи. Ну, на сьогодні з вами прощаюся. До нових зустрічей. Goodbye. See you soon.